Причиною утворення провалля в центрі Ужгорода стали застарілі інженерні конструкції і їх постійне руйнування ґрунтовими водами. Передбачити наперед, що це станеться, було неможливо, каже начальник департаменту міського господарства Володимир Бабідорич. Це неможливо. В зв'язку з тим, що це є просте підмивання води, стоків, снігу і так далі. Ці питання ми дивилися в минулому році, позаминулому році, але не було це критичний стан для того, щоб таке відбулося. Прогнили опори перекриття і відповідно над опорами і над перекриттями було до 20-30 см суміші і відповідно встановлена бруківка. Це перегнило в зв'язку з тим, що це є досить старе приміщення. На чиєму балансі знаходиться саме технічне приміщення, наразі з'ясовується. Раніше його використовували для розміщення обладнання, яке було під'єднане комунікаціями до фонтану, що стояв у центрі площі. Тут був фонтан стояв. Після цього, а там було таке приміщення, там насосна якась була, що качала воду. Там була така насосна, насоси, які качали воду, воду ж качали із ріки, качали на фонтан, як мені говорили. Комісія, що була створена вчора, має визначити першочергові кроки для усунення небезпеки, яку несе новоутворена яма. В подальшому площа Театральна зазнає капітальної реконструкції. Наразі підрядна організація розробляє проєкт робіт. Те, що сталося, показує, до питання вивчення стану підземних приміщень і комунікацій треба підійти відповідально. Було надано завдання цій організації, яка зараз робить проєкт реконструкції площі Театральної щодо замовлення технічного стану підземних різних приміщень, які треба наявності, скільки їх є. Має бути спеціалізована організація, яка має спеціальні прилади, які мають це все просвітити і проаналізувати, де є, на якій глибині. Той, щоб можна було зробити карту-схему, щоб на майбутньому почати робити оці іменно заміни комунікацій і якось ці підвали чи там якісь може приміщення або використати для міста, або просто їх треба буде засипати. МАФ, який розташований поруч з проваллям, знаходиться в тимчасовій оренді у приватного підприємця. Наразі все обладнання і товар з приміщення було вивезено. Якщо спочатку мова йшла про його переміщення, то зараз розглядається питання про повний демонтаж. Зараз, так через рік, планується реконструкція всієї площі, тому доцільно майже вже почати очищати площу від зайвих конструкцій. Зараз приймається рішення, яким чином демонтувати цю споруду і вивезти на зберігання на підприємство Ужгородської міської ради. Наразі місце обвалу орієнтовною площею 4 квадратні метри огороджене, прохід біля лялькового театру з боку річки перекрито. Муніципальна варта отримала завдання організувати постійне чергування для безпеки пішоходів.